мене найбільш приголомшила дія, яка вчора була вчинилася, це сплата 100 мільйонів гривень застави. Мені здається, це найбільша застава, яка була коли-небудь сплачена в Україні за людину, яка утримувалась в СІЗО з альтернативою сплати застави. Національне антикорупційне бюро зараз вже зробило відповідні заяви, відкрило провадження, перевіряє походження цих коштів. Це свідчить про те, що кількість грошей у них є велика, що достатньо вони спроможні для того, щоб звільнити Насірова. От, є ризик, звісно, що він може втекти, от, хоча ті засоби, електронний браслет і все інше, що він має носити зараз, і обмеження, які він має відповідно до рішення суду, передбачають, що в разі, якщо він порушить будь-які з цих обмежень, то він може знову ж таки потрапити під арешт. Насіров, якщо він визнає, що він винний, він може заплатити якусь велику компенсацію до держави і таким чином знизити свою відповідальність. Але час покаже. Я прогнозую, що 1,5-2 роки пройде, я кажу це відверто для наших телеглядачів, допоки буде рішення по суті справи. Ситуація з Насіровим довела те, що в Україні є правосуддя тільки з підтримкою людей. Якщо б людей не було на вулиці під судом, суд би був неспроможний прийняти таке рішення, яке на сьогоднішній день об'єктивне. Чи він втече, це залежить від його особистого ставлення до життя, як він хоче жити, вільним чи невільним, хоча він є вже невільним в прямому і переносному значенні слова. Обмежень на те, щоб за ним слідкувати, немає. І, напевно, досвід попередніх теж не вчив. Я думаю, що варто адресувати антикорупційне бюро, чи вони робили за ним стеження. Те, що виключати ніколи не можна. З іншого боку, 100 мільйонів гривень – це теж велика сума. Якщо він переконаний в своїй правоті, то який сенс йому тікати? Чи втече Насіров за кордон – це питайте не мене, а це питайте спецслужби, які мають стежити за підозрюваними. Не за Ляшком на ручку водити і телефони прослуховувати, а за корупціонерами. Що має бути з цією справою? Я думаю, те, що й має бути відповідно до Кримінально-процесуального кодексу. Справа має бути розслідувана, доведена до суду і має бути вирок суду.